Повертайтесь живими, закликає Галина Кузьміна своєю фотовиставкою, що розгорнута в Долинському краєзнавчому музеї «Бойківщина» Тетяни і Омеляна Антоновичів. Автор – уродженка Долини, яка вже 8 років проживає в Києві. Закінчила столичну фотошколу, на огляд відвідувачів виставила 15 світлин українських героїв, які після поранень потрапили до шпиталю. Всього тематичних світлин понад 500, зізнається автор виставки та зауважує, що поза об'єктивом залишилося чимало вражень від спілкування з героями. Стасом було дуже приємно познайомитися, насамперед тому, що він із Калуша, як родом звідти, звідки я, і його історія зацепила за серце, що він попав у своє день народження в полон, 5 лютого був звільнений з полону, і слава Богу, він уже став на ногу, йому поставили протез. Дуже цікаво було те, що коли я з хлопців не питалася, чи якби хочуть вони повернутися на війну, вони відповідали, кожен з них, що хочуть повернутися, незважаючи при тому, що вони були поранені. Роботи чорно-білі – це, на думку Галини Кузьміної, підкреслює ситуацію, в якій перебувають українські військові. Я їх переводила в чорно-білі кольори для того, щоб передати всі емоції і всю душу. Мені здається, що такі кольори більше передають емоцій. І теж говорили мені хлопці. Виставка «Повертайтесь живими» експонуватиметься в Долинському музеї «Бойківщина» впродовж місяця. Хоча ці світлини представлені на загальний огляд вперше, автор плекає надію презентувати цю виставку в інших містах області та Києві.